До 9 травня в Одесі стартувала масштабна акція. Засновник Dental Center Сергій Гончарук спільно з депутатом міськради Світланою Сауленко ініціювали масштабний проект і відвідали ветеранів. Вони вручили їм сертифікати на безоплатне пожиттєве обслуговування у стоматологічній клініці. Проект підтримала народний депутат України, заслужений лікар, член комітету Верховної ради з питань охорони здоров'я Тетяна Бахтєєва. Особливо приємно, що іменно в місті Одесі стартует такой флешмоб акция на всю страну. Название мы ему еще не придумали, но это о доброте, о меценатстве, о вере, о мире. Совместно с Сергеем Гончаруком из Dental Center мы сегодня объявляем старт акции по всей стране, чтобы все стоматологи, частные клиники, государственные клиники к нам присоединялись. Я как депутат городского совета, как глава фракции Украинской морской партии Сергея Кивалова не могу не радоваться тому, что это происходило, такое уникальное действие именно в Одессе. Першим сертифікат отримав московий Микола Іванович. Він пройшов усю війну, кілька разів був поранений і контужений. Проте щоразу продовжував боротися за мирне небо. Це дуже потрібна допомога, коли це озвучили, отримав сертифікат Миколи Івановича. Це була просто ізумительна улыбка, наскільки це важливо, що це буде безплатно, включаючи і протезування. Я як народний депутат і член комітету по питанням здравоохранення стараюсь, щоб саме така акція була по всім регіонам. Потім сертифікат вручили Якову Андрійовичу Савченку. Саме цього дня ветеран святкував свій 95-річний ювілей. Хочу вам подарити ось такий сертифікат, по якому ви становитесь у нас на обслуживання пожизненно по поводу стоматологічної допомоги. И учитывая то, что если вам трудно будет к нам добираться, вы просто звоните нам, набирайте, мы приедем, у нас есть специальный автомобиль и окажем все виды стоматологических услуг на дому. Дочка Якова Андрійовича зазначає, така допомога для ветеранів – це вкрай важлива ініціатива. В частности, Як Андрійович, искусственная челюсть у него, было падение и выбил последние два зуба, и вот это на кореге держится, не держится, потом ему это все выпадает, и такой дискомфорт, и мы мучаемся, поэтому это для ветеранов крайне важно. Вот это очень большое подспорье. Это то, что им необходимо. Это реальная помощь. За третьей адресой чекала 90-летняя Рея Миколаевна Малинина. Вона радо приняла гостей та показала, что, попри свой век, перебуває у прекрасной форме. Ого. Ну, ничего себе. Зазначимо, Dental Center буде надавати допомогу не лише у стінах клініки, а й з виїздом додому. Для цього у центрі запровадили швидку стоматологічну допомогу. Ініціатор акції поділився емоціями після відвідин ветеранів. Діло в тому, що емоції можуть бути тільки положительними і чувство відповідальності, гордості і благодарності. Благодарності нашим ветеранам, цим людям, які пройшли війну, захистили для нас нашу родину і, собственно говоря, ми благодарні їм, потомки, за наше чисте голубе небо. А сподвигло дуже просто, сподвигло тільки те, що є якісь людські норми, є якісь людські критерії, коли ти маєш чтити і уважати старших. Когда ты должен и помогать старшим. И пускай эта помощь будет не только на словах. После проведения акции Светлана Осауленко организовала и провела встречи с видатными женщинами Одессы, у которой взяла участь и народный депутат Тетяна Бахтєєва. Они говорили про мир и доброту. Потом Осауленко и Бахтєєва відвідали экскурсию у Dental Center, яку особисто провел засновник, кандидат медичних наук Сергій Гончарук. Они были приятно вражені рівнем обслуговування и техническим оснащенням центру. Редактор